Я довірю спойлери Тому Голланду. 3, 2, 1. Я не знаю. Ми були на багатьох інтерв'ю помісниках. Я наче кидався на міни, які він розставив. Мені навіть здається, що він робить це спеціально, аби я здавався його нянькою. Підбігав кожен раз, коли він закричить: «Я наважаю!» А нам можна взагалі пити цю воду? Так, я вже спитала. До речі, вода в Англії набагато краща, ніж в Америці. Згодна чи ні? Кріс Хемсворт – найгарніший супергерой КВМ. В нас можуть бути проблеми, але... Поговоримо про це, Лізі? Так, поговоримо. Що б ти сказала про інших Крісів? Хемсворт богоподібний. Він богоподібний, згоден. Я працювала з ним всього декілька разів. Так, важко не сказати, що... Його рука... Хмаринка. Не то, щоб гарна. Так. Навіть виглядає дико в житті. І постійно думаєш, чи вона справжня? Його бісець більше моєї голови. Так. У мене маленька голова, але в нього врази більше. В нього дуже велика рука. Величезна. Але при цьому він чарівний. Веселий. Веселий, добрий. І хороший актор. Таких людей декілька. Себастьян, наприклад. Так, він також. І він не без хороших якостей. Ага. Я би не дав Макі багато ефірного часу, але він прекрасний екземпляр. Макі відчуває себе відмінним. Знаєш, це так. Але я би не став роздувати його ще більше. Погоджуюсь. Роздувати? Прозвучало жахливо. Да уж. А як же злодій? Бролі? Тобі не здається, що Бролі наче гарне вино? Він з кожним роком наче краще та смачніше. Так, я тут повністю згодна. Він наче закупорена пляшка. Я довірю спойлери Тому Голланду. 3, 2, 1. Я не знаю. Серйозно? Де ви були, Лізі Олсен? Я знаю, що це є проблема. Я розумію, що ця проблема потребує обговорень. Так. Та все ж... Але все-таки, якщо хтось мене спитає не на камеру, так. Не пройде й секунди, як я розкажу весь сюжет фільму. Ні, тут річ не про це, я про спойлери на камеру. І він часто так? Так. Ладно. Ми його зараз наче під потяг кинули. Дай йому шанс. О, я давав, і не раз. Мені навіть здається, що він робить це спеціально, аби я здавався його нянькою. Підбігав кожен раз, коли він закричить: «Я наважав!» І мені приходилось заткнути його рукою. Так, я затикав його рукою. Ось цього я не знала. Так, це цікаво, тому що ми були на багатьох інтерв'ю помісниках, тому... Звісно ж ти був. Я наче кидався на міни, які він розставив. Але це весело, він наче робить мій день насиченішим. На його фоні я навіть виглядаю святим. Не знаю, чи я насправді такий, але поряд з ним це легко уявити. І він робить це спеціально? Ні, я так не вважаю. Він наче думає: «Побачимо, Камбербетч, наскільки швидко відповісиш ти». О, Боже. Та я жартую, я не знаю, як воно насправді. Взагалі, це доволі мило. Мило, чи не так? А потім він наче думає: «Давай, вгадай». Йому доводиться багато чого тримати в секреті. Наче франшиза закидала його більше сюрпризами, ніж нас. Так. Я геть не знаю, що буде зі мною далі. Я зазвичай здаю за пару неділь до зйомок. Я взагалі вранці. Так, рок-театри любить робити таке. Так, буває. І це дуже важко. Єдине, що незмінне під час зйомок фільму – це його назва. Сильна думка, але це правда. Так, так і є. У Доктора Стренджа найжахливіша бородавка ВМ. Що? 3, 2, 1. В сенсі, хоча, я не знаю, я не великий фанат борід. Мені здається, ти маєш відповісти. Я знаю інший тип рослинності обличчя, котрий я знаходжу... Більш гидотним? Так. Щетина гостра така. Гостра? Дуже гостра. Він не в моєму смаку, але в ньому щось є, тому я поставлю... Це не незгодна. Мені приходиться не погоджуватись того, що мій стиліст за дверима, і він слухає нас. Він все одно знає. І він ніколи не вибачить мене за це. А як часто ти колись жив з цією бородою? Чи вирощував я щось подібне? Так, ці то я сам виростив. Виростив. Прибрав тільки бакенбарди, а все інше залишив. Як не жилось? Та вона насправді не така темна, вона не колиться, вона не бісить. Але в порівнянні з блідою шкірою ти дивишся і вау, така темна. А чия борода гірша за твою, як ти гадаєш? Я ніколи не скажу подібного про інших персонажів. Можеш уявити? Це жахлива рослинність, яка росте з твого обличчя. Як ти з нею живеш? Це був твій вибір, а не персонажу коміксу. У Доктора Стренджа найкращий костюм в КВМ. 3, 2, 1. Я думаю...
Це дуже гарний костюм. Це до дідька гарний костюм. І я точно впевнений, що його не можна порівнювати з найгіршими. Я згоден, що він гарний. Також я вважаю, що є декілька інших досить хороших костюмів, над якими працювали досить талановиті костюмери та дизайнери. Тому так, я згоден, що він гарний. Ми наче на спіритичному сеансі. Мені подобається його плащ. Він особливий. Мантія. Так, мантія, точно. Плащ у Супермена, у мене мантія. Елізабет, як тобі твій костюм? Ну, це дивлячись на позицію, в котрій я повинна бути. Літати. І від того, де знаходяться крючки від мотузки. Ми постійно, наче затиснуті під цими костюмами. Так, це правда. І це особливе відчуття. Знаєте, я щасливий, що я трохи скинув вагу, але якщо для мене це проблематично, то я навіть уявити не можу, як відчувають себе люди, які, не знаю, одягають залізну броню або щось таке. Або фарбувати лице і все інше. Ну так, ці люди прокидаються о 3-й ранку, аби намалюватись. Британський актор справляється краще з американським акцентом, ніж американці з британським. Вам навіть продовжити не треба було. Я згодна, що я не скажу, британські що... актори набагато краще говорять з американським акцентом. І ж американці з британським. Так, я потрапив в тяжку ситуацію. Якби мене запитали, чи австралійці добре володіють обома акцентами, я би відповів... Справді? Мені здається, австралійці всіх обійшли, того що в них прекрасний англійський та чудовий американський. Так, я згодна. Як ви гадаєте, чому так відбувається? У мене є теорія. Давай. Ну, це просто виживання контенту. Коли ти вживаєш, ти вживаєш. Ну, люди в основному вживають американський контент. Вони всі дивляться Vocal Box. Багато хто дивиться Аббатство Даунтон. Але Vocal Box не показує. Ти вчила акцент по Google Box? Ну, звичайно. Серйозно? Ні. Ця програма доволі поширена, було б непогано там з'явитися. Але мені здається, що я не чую звучання цих голосів цього шоу. Мені здається, що перейти з англійського на американський акцент набагато простіше, ніж навпаки. Тобі просто треба робити менше рухів язиком. Я не стану зараз пробувати. Добре, вибач. Ні, ти звісно можеш. Просто я не буду. Багряна відьма зможе перемогти Доктора Стренджа. 3, 2, 1. Знаєш, тут нема про що навіть думати. Вона наче всесильна. А я так просто збоку. Підвезіть мене. Просто мені здається, вона сама сильна. Так і є, так і є. Я повністю згоден. Думаєте, вона найсильніша з месників? Так. Так. Мережі тут дебати, але я впевнена. Бейсбол більш захопливий, ніж крикет. 3, 2, 1. Так, ну, крикет... Бейсбол – це бейсбол, а крикет, він більш розважальний. Ні, це бейсбол все, чи ми... більш захопливий, ніж крикет. Воу! Я великий фанат команди Доджерс. Та нема різниці, вони не веселіші за крикет. Я люблю крикет. Мені подобається спостерігати за повільною грою, якщо є час. А це велика рідкість зараз. Про що ти говориш? Що є швидка та повільна гра? Ну, в повільній грі є тестові матчі, і вона може розтягнутися десь на 5 днів приблизно. Що? Так, що думаєте? Так. Ну, 5 днів максимум, так. Чим ти зайнят всі ці дні? Ти просто дивишся, як люди намагаються залишитись на полі та забити якнайбільше ранів. Я маю надію, і ти можеш забити поміж полів. Що хто-небудь колись це все покаже. По телебаченню показують. Так, але надію, що хтось мені це все пояснить. Я не можу просто дивитися регбі. Мені потрібно, щоб хтось це пояснив. Все, в цьому і суть, що з усіма інінгами та перервами вона стає набагато цікавішою та складнішою. Так. Я не дивлюсь регбі, тому що не так цікаво. Ні, ця гра стає цікавіша, якщо ти її розумієш. Те ж саме стосується крикета. То, може, нам варто сходити на пару матчів разом? Ставимо посередині. Так. На здоров'я. Англо-американські відносини збережені.